ибо нашу просимо. Воскресіння, життя і спокій, спочивлих рабів Твоїх, небесної сотні, Христе Боже наш, і Тобі слави воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Спаси нас. Чеснішими керовими незрямо сонішими церапинів, щоб зі зміння Бога слова породила суші Богородиці, тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, посечас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих і праведних, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів Твоїх, небесної сотні, в оселях праведних вчинить, на лоні Авраамовому упокоє, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий.